Коронавірусний антирекорд. 550 нових хворих на COVID-19 виявили за попередню добу на Львівщині. 212 з них – саме у Львові. Загалом лабораторні центри провели напередодні 1913 ПЛР-тестів. Через збільшення кількості інфікованих у місті розширюють мережі ліжкомість у медзакладах. В одному з радіоефірів мер Львова Андрій Садовий повідомив, що у лікарні швидкої допомоги розгортають ще одну базу на 300 місць. Це окрім того, що там зараз перебувають 260 хворих із запаленням легень. Невтішну ситуацію міський голова назвав плодами минулих років. Повністю знищена система санітарно-епідеміологічної служби, продаж багатьох обласних лікарень, які також розташовані і на території Львова. За словами Садового, обласна лікарня нині приймає лише 40 хворих на ковід. Швидка – 266, хоча ця медустанова призначена для прийому ургентних пацієнтів. Тож у місті планують розробити нову логістику роботи зі станцією швидкої допомоги.